Сьогодні Богу дякувати, вже трошки тепліше. В суботу-неділю трошки зимніше було, так що і сонечко світить, і гарненько. Я тепер якраз задивляюся через вікно. Чудовий день, чудовий день, чудові люди, чудовий Бог наш, який ми щасливі. Нехай Бог вас благословить. Много. Сьогодні дивимося на науку Богородиці із 25 травня 1999 року. 25 травня. Пам'ятаємо, це є місяць Богородичний, травень, жовтень. Особливий спосіб почитаємо, піддаємо пошану, любов Богородиці. Завжди, але в ті місці в особливий спосіб. Дорогі діти, і сьогодні я вас закликаю, наверніться і міцніше вірте в Бога. Навертатися, ми вже говорили 100 разів, якщо не більше, навертатися завжди, повертатися до Бога. З кожною думкою, словом, ділом, яке віддалює мене від Бога, тобто ось таке діло, що є проти Божої любові, чи слово, чи думка, знову тоді навертаюся відразу до Бога. Сьогодні закликаю вас навертатися і міцніше вірте в Бога, міцніше, щоб наша віра постійно стала сильніша. Не йдеться лише про питання, що я маю віру, але чи моя віра зростає у силі, чи вона є сильніша, чи вона є глибша, чи вона є більш віддана Богові і так далі. Так що треба молитися за це і просити це, просіть і дасть вам. Завжди пам'ятайте, якщо взагалі щось бракує, ви ж тобто щось потребуєте, щось хочете в духовному житті, тобто духовного росту, завжди просіть. Господи, поможи мені бути більш покірним, більш лагідним, довготерпеливим, люблячим. Просіть завжди у ці дари, тоді практикуйте їх. Праця і молитва. Працювати над тими чеснотами, котрі ми хочемо осягнути, бо в них зростати, тоді молитися дуже за них. І Бог, напевно, допоможе. Так що сьогодні закликаю вас, наверніться, міцніше вірте у Бога. Далі, шукаєте, дітоньки, мир і молитеся різними способами. Шукаєте, дітоньки, мир і молитеся різними способами, але ви ще не дали свого серця Богові, щоб Він його наповнив своєю любов'ю. Так що можна в духовному житті шукати, робити, працювати, молитися в різні способи. Кажете, о, вау, тут чудесно, так, але, матір Божка, але ви ще не дали свого серця Богові. Ну, що то вартує? Як Бог може наповнити ваші серця любов'ю, миром, радістю, всім іншим, якщо ви не віддали це серце? Молитися можна. Треба себе віддати. Чим більше ми себе віддаємо, тим більше Бог може нас наповнити собою. Чим більше ми себе віддаємо Богові. Треба себе віддати, сказати, Господи, Ти перебери моє життя. Ти стань центром мого життя. Ти стань джерелом мого життя. Змістом мого життя. Павло сказав раз, невже я живу, а Бог живе у мені. То треба до того прагнути, до того працювати, щоб ми могли більше і більше говорити з Павлом разом ці слова. Вже більше і більше Бог живе в мені, а менше і менше це я залишаюся, чи це я живу в мені. Шукайте, дітоньки, мир і молитеся різними способами, але ви ще не дали свого серця Богові, щоб Він його наповнив своєю любов'ю. Бог хоче нас наповнити собою, але особливо собою, бо Бог є любов. Чим більше маємо любові, тим більше маємо Бога в собі. Тут є ось центр нашого духовного життя. Тут є зміст нашого життя. Тут є щастя і радість нашого життя. Чим більше маємо Божої любові у собі. Тому ми молимося, Господи, спали у мені все, що не є любов. Позбудь у мені все, що не є любов. Я тобі даю дозвіл. Очисти мене, Господи, зціли мене. Перероби мене, перетвори мене, Господи. Саме тому я з вами. Вона є на це, щоб нас навчити, як це зробити, як себе відкрити, наші серця відкрити для Бога, щоб Бог міг нас наповнити своєю любов'ю.
Саме тому я є з вами, аби вас навчити і наблизити до Божої любові. Все опиняється, все полягає, все має значення, коли фундамент нашого життя – це Бог, а Бог є любов. Чим більше ми відкриті, чим більше ми хочемо зростати, чим більше ми живемо у Божій любові, тим більше Господь Бог може нас вживати. Ми можемо бути Його апостолами Богородиці щодо любові, до надії. Якщо любите Бога понад усе, якщо любите Бога понад усе, чи ви любите Бога більше як себе, більше як дітей, чи шукаєте Його правди, Його заповідей, Його любові, чи стараєтеся всіх людей любити такими, якими вони є? Якщо любите Бога понад усе, буде вам легко молитися і відкрити Йому серце. Коли, справді, якщо любимо Бога понад усе, і що Бог є важніший за всіх людей, за всіх і за вся. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Коротенька наука, але надзвичайно наповнена ось тою порадою, яка веде до вічного щастя і до туземного щастя, туземного задоволення і радості. My dear brothers and sisters in Christ, the message for today that I'd like to share with you is from May 25th, 1999. May and October, as you know, are the special months. We always venerate the Mother of God, but in May and October, in a special way, we show our great love and appreciation and gratitude for the great gift that Mary is, the Mother of God is for all of us, our mother as well. The message for May 25th, 1999 goes as follows. Dear children, also today, I call you to convert, always coming back. My thought, my word, my deed is a little bit unloving, unkind, then I need to convert. Come back, convert, come back, always coming back towards Christ, who is love, total love. Okay. I called you to convert and to more firmly believe in God. And so here it's very clearly established that faith, we all have that gift, is something that is supposed to grow. Our faith is supposed to become stronger, more pure, as we develop spiritually, as we grow from day to day. This is what will give us more fulfillment, more happiness, more joy, more assuredness, more trust in God. The greater our faith is, the greater our trust will be in God. The less we'll worry. Dear children also today I call you to convert and to more firmly believe in God. Children, you seek peace and pray in different ways. So this part is good. You're seeking peace. You pray in different ways. That part's good. But listen, what's next? You seek peace and pray in different ways. But you have not yet given your hearts to God. So in other words, we can seek peace. We can seek to do the right thing. We can pray. But without giving our hearts to God, we cannot make the progress that we need to make. God wants us to constantly make progress. God wants us to constantly allow Him to fill us with His peace and love and joy. For that to happen, we have to allow Him to do so. We have to give our hearts. We have to offer our hearts to Him. I give you my heart. I give you myself. I give you my being. You fall in love with someone, you give yourself to them. The more you give yourself to them, the more you love them. The more you love them, the more you give yourself to them. But pray in different ways, but you have not yet given your hearts to, for why? You give your hearts to God, why? For Him to fill them with His love. In other words, to fill Him, to fill your hearts, fill our hearts with Himself, because He is love. So we can pray, we can seek peace, we can do all kinds of things, but we need to give our hearts
to God so that he can fill them with his love. And that's what he wants. That's the deal. I must die, I must decrease so that he can increase, as St. Paul says. St. John, the Baptist said, I must decrease so that he can increase. That's true. The other thing is this. St. Paul once said, it is no longer I that live, but Christ who lives within me. No longer me. He had died so much to himself, so much to his passions and ideas and thoughts and desires or whatnot. God's passions, desires, thoughts, and ideas became central in his life. He put himself aside for God to fill him with his ideas and passions and thoughts and desires and plans. So, I am with you to teach you and to bring you closer to the love of God. That's her mission. Why she's here with us, why God allowed her to be here with us. I'm with you to teach you, to bring you closer to the love of God. She wants us to be exactly what she mentioned in other passages. She wants us to be apostles of love. Apostles of love. Because it is love that is most necessary in this world. Love fulfills all of the other virtues, you might say. Love is the greatest of the virtues. Love is wishing well to everybody. I am with you to teach you and to bring you closer to the love of God. If you love God above all else, if you put God in first place, above all else, if you love him above all else, more than you love your husband or wife or children or family or even yourself, if you love God above all else, it'll be easy for you to pray. Prayer will become very, very simple because you're not going to be looking for yourself. You're going to be looking for, what does God want of me? It'll be easy for you to pray and to open your hearts to him. He becomes more and more central, and his desires become our desires. His wishes become our wishes. Who he is, his goodness becomes our great desire. We want to become more and more similar to him. That's what happens if you love God above all else. It'll be easy for you to pray and to open your hearts to him, to give your life to him, to offer yourself to him, to say, hey, God, I'm here for you. I want to live for you. I want my life to be centered on you. You are the ultimate meaning of my life. You are the only person who can give true fullness and sense to this very difficult person, imperfect person that I am. So, if you love God above all else, it'll be easy for you to pray, to open your hearts to him. Thank you for having responded to my call. Short lesson today. God's blessings be with you. I will probably see you next week. I am taking my wife away for a few days. Her birthday's coming up this week, and I am going to spend a few days with her. And God's blessings be with you. Christos Voskres, Christ is risen.